Мої вітання в ефірі. Тема дня. З 10 лютого інспектори Держпраці за дорученням прем'єра Гончарука шукали неоформлених працівників. Скільки вдалося виявити таких робітників та хто і яку відповідальність за це понесе? Про це сьогодні говоримо у програмі із нашим гостем. Це Ігор Хаварівський, начальник відділу з питань додержання законодавства про працю управління Держпраці в області. Мої вітання. Доброго дня. Отож, до кінця січня інспектори Держпраці проводили більш таку інформаційну кампанію, так? Тобто вони давали можливість роботодавцям змінити умови праці, задекларувати своїх працівників, правильно? Так, так. Ну, насправді, і удуматись, так? Дійсно, відповідно до доручення прем'єр-міністра України, починаючи з 20 січня цього року, ми таку провели першу в цьому році трьохетапну, скажімо, кампанію, яка спрямована на подолання оцеї, власне, незадекларованої праці. Ну, ви, очевидно, ви і наші глядачі чули, недавно виступав міністр економіки і сказав, що в Україні, на жаль, майже кожен п'ятий працівник... Я навіть трохи уточнюю, це він сказав під час прес-конференції в «Укрінформі» 14 січня. Він дійсно сказав, що 50% в нас... Ні, кожен п'ятий працює без трудового договору. А 50% приблизно – це в нас нелегальна робоча сила або робоча сила за кордоном. Ну, так, так. І щоб подолати це такі негативні явища, тому що ви знаєте, що це негативне явище, вперше за все, і для суспільства, і для економіки, і соціальної сфери, і для громадян, і навіть для тих самих підприємців. Значить, перший, така була трьохетапна ця перша кампанія, тобто вона була спрямована на таких сферах, це оптова роздрібна торгівля, скажімо так, сфера громадського харчування і сфера розміщення, тобто готелі ми перевіряли також. У нас є сюжет Любові Гадомської, вона ходила з інспекторами і дивилася, як відбувається ця перевірка. Так. Я пропоную зараз переглянути цей сюжет, тоді ми повернемось. Це один із закладів громадського харчування на вулиці Живова в Тернополі. Інформаційні матеріали від інспектора Оксани Григорчук отримує адміністратор Володимир Гуменюк. Сюди на роботу він прийшов 5 років тому. Занесіть, будь ласка, роботодавцю про те, що треба дотриматися і укладати трудові договори своїм найманим працівникам. Я офіційно оформлений. Я надіюся, що на старості в мене буде пенсія і не мати проблеми з законом. Офіційно працевлаштована і продавчиня Світлана Дзюрдзьо. Я влаштовувалася сюди офіційно для того, щоб не мати проблем з законом, для того, щоб отримувати майбутньому якусь пенсію, щоб я мала якийсь соціальний захист на старість. Оксана Григорчук консультує адміністратора Вікторію Вдовиченко. Треба оформляти трудові відносини з найманими працівниками офіційно. Поки ви маєте прийти стати за стійку чи взяти товар оцей любий, з вами повинні вкласти трудовий договір, оформити наказом і подати повідомлення податкову. От тоді ви вже можете легально, тобто ви тоді легальний працівник. Оксана Григорчук розповідає, що чекає роботодавців, які беруть на роботу нелегально. Всю відповідальність несе роботодавець. Він несе відповідальність у вигляді накладання штрафної санкції на нього, а також він несе і адміністративну відповідальність. Штрафна санкція досить суттєва і досить велика. Це 30 мінімальних заробітних плат. Угу. На сьогодні мінімальна заробітна плата складає 4720. Це десь приблизно 141 тисяча. До початку роботи з працівником повинен бути укладений трудовий договір, оформлений наказом, повинно подаватися повідомлення податково про прийняття працівника на роботу. Наголошую, до початку роботи. Власне, скільки вдалося проінформувати роботодавців таким чином? Ну, давайте я перш за все хотів розказати, як взагалі це проходило. Ну, ми бачили в сюжеті тільки що, що перший етап цієї кампанії – це було, тобто, інспектори праці, ми не самі, ми спільно, наприклад, з працівниками податкової, працівниками пенсійного фонду, працівника Державного центру зайнятості, органами місцевого самоврядування і обласними районними державними адміністрації. Ми виходили до роботодавців, до працівників і, скажімо так, інформували про неприпустимість роботи без оформлення трудових відносин. І попереджали, особливо роботодавці, про відповідальність, яка може настати, коли, наприклад, в них виявлять таких працівників. Це було до 31 січня? Так, це було в період з 20 по 31 січня. Далі пенсійний фонд, взявши нашу інформацію, до кого ми прийшли, подивився, чи в цих роботодавців, наприклад, відповідає кількість осіб, які ми під час оцих інформувань виявили,
отримали, і чи в них позитивна динаміка, наприклад, щодо оформлення цих трудових відносин. І, скажімо так, третій етап – це ми, власне, робили контрольно-перевірочну роботу, безпосередні інспекційні відвідування. Хочу зазначити, що якщо подивитися статистику таку коротку, то тільки за цю кампанію інформаційну біля 2000 роботодавців в області подали 3000 повідомлень про прийняття майже 5000 працівників. Це за лютий місяць. Тобто вони вас почули? Почули, і частина почула, звичайно. Так. І частина, тобто така в області намітилась позитивна динаміка щодо укладання оцих власних договорів. Ну, ми попередили роботодавців, і другий етап в тих ризикоорієнтованих роботодавців ми, власне, провели перевірки оформлення трудових відносин. Я зараз пропоную подивитися ще один відеоматеріал вже з Дніпра. Там також попереджали підприємців і встигли під час цієї інформаційної кампанії знайти також нелегальних працівників. Пропоную зараз нам показати цей відеоматеріал. У цьому магазині знайшли неоформленого стажера. Вони також мають бути працевлаштовані офіційно, говорить начальник управління з питань праці Андрій Толстогузов. Як в цьому магазині? Так, повністю всі оформлені, оформлюються з першого дня стажування. Спочатку людина проходить співбесіду, потім збирає документи, оформлюється і тільки потім виходить на стажування. Поки представники Держпраці ходили торговим центром, деякі магазини та торгові точки позачинялися. Незалежно від того, що проводиться інформаційна кампанія, а яка не передбачає ніяких перевірок або штрафних санкцій, працівники чомусь зникли з островків в торговому центрі. Да? Ну, напевно, було б, що не було б чого скривати, чого боятись. Карина, побачивши інспекторів, почала збиратися. Говорить, не працює сьогодні. Не оформлена, бо тут лише два дні. Сьогодні я відкривалася для того, щоб... Я ще не обслуговую. Сьогодні я вийшла, щоб взяти замовлення. І мені сказали, що сьогодні не моя робоча зміна. Тому я зараз йду і вийде інша людина. Я ще не оформлена. Якщо я підійду, то хотілося б. Якби я подійду, то, в принципі, хотілося б. Не оформляли і Максима. Говорить, так домовилися із працедавцем. І обох це влаштовувало. Співробітником ще не був, просто стажувався. І мені була цікава ця сфера. Я допомагав, грубо кажучи. А потім, коли два тижні минуло, я подумав, а чому би ні? І залишився. Із представниками Держпраці поліцейський інспектор ювенальної превенції. Дивиться, чи є серед продавців неповнолітні. Працювати їм можна. Але не більше 6 годин, не раніше, ніж 16 років, і хоча б з розпискою від батьків, що вони не проти. По-перше, це згода батьків, а потім вже належне оформлення в місці, де дитина буде вважати, або батьки будуть вважати за потрібним працювати, щоб їхня дитина стажувалася. Або правильно була оформлена. За словами Андрія Толстогузова, серед продавців, до яких навідалися інспектори у Дніпрі сьогодні, близько третини були неоформленими. Досить такий цікавий кейс. Навіть під час такої попереджувальної кампанії знаходили випадки. Я хочу зазначити, що інспектор праці, коли він має, наприклад, певний досвід, він серед багатьох працівників майже безпомилково визначить на око, який фактично без оформлення трудових відносин. Це просто досвід інспектора праці, який в такій ситуації, навіть не проводячи перевірки, побачить у цього неоформленого працівника. Чи були в нас такі перевірки в торгових центрах? Ну так, після того, як нам Пенсійний фонд дав список таких ризикоорієнтованих суб'єктів господарської діяльності, ми провели таку два тижні, як зараз модно говорити, в турборежимі, провели 137 перевірок за два тижні. По всій області чи тільки? Так, по всій області, так. І, на жаль, в 12 роботодавці виявили 63 працівника, які були оформлені, верніше, які не були належним чином оформлені. Тобто працювали без оформлення трудових договорів. Розкажіть трохи детальніше про ці випадки. Що це за випадки, на яких підприємства? Ну, такий найрезонансніший випадок в нас стався, це ми в одного підприємця. Підприємця, який орендував двоповерхове приміщення, займався він виробництвом одягу і з подальшою оптовою реалізацією в країни Європи. Це підприємець громадянин Туреччини,
Тобто він з приблизно листопада-грудня здійснював таку діяльність, і ми виявили там 47 працівників, які працювали без оформлення трудових відносин. Це всі працівники, які там працювали, чи частина? Ну, тих, що нам вдалося, скажімо так, зафіксувати, взяти пояснення і так далі. Це був один перекладач, один мужчина, який здійснював пошиття цього одягу, і інші жінки-швачки або підсобні робітниці. А яким чином вдалося це зафіксувати, виявити, і чи це здійснювалося? Ну, насправді, ми таку цілу спільно з нашими партнерами з податкової, ми таку цілу спецоперацію зробили, тобто перекрили всі виходи і одночасно зайшли, тобто, щоб максимальну кількість тих, скажімо так, осіб, які працювали без оформлення, щоб ніхто від ока інспектора праці і податківця не пройшов. Це була відеофіксація? Тобто це була відеофіксація, плюс брали і, скажімо так, усні пояснення, і частина письмові пояснення ці громадяни давали, що вони там знаходяться, з якого періоду вони в цього підприємства працюють і так далі. Тобто така повна доказова база, що це фактично були оці нелегали. А чому ви саме їх перевіряли? Яка у вас була підстава, підґрунтя, аби йти на це підприємство? Підстава, от, власне, оця компанія. Тобто вони попали в такі, скажімо, зону ризика і не дослухались, скажімо так, порад інспекторів, які вони давали в цій роз'яснювальній кампанії. Інші випадки, ну це вже було там по три, по два, по одному, скажімо так, працівнику. Хочу відрадно відзначити, що ну, під час вже цієї інспекційної кампанії дуже прослідковується, тому що інспектор дивиться, як оформлялися там в якомусь часі ці трудові договори. І ми бачили, що було там і 3, і 5 договорів, і навіть 20 оформляли, скажімо так, в перших числах лютого. Угу. Тобто після нашої інформаційної кампанії. Тобто, безперечно, вона дала такий серйозний результат і так далі. І в нас також були випадки, я собі нагадав, от під час цієї інформаційної кампанії, коли також ми приходили якісь торгові площадки, і тут ні з того, ні з цього, просто цілі ряди закривалися, тобто переставали продавати товари і так далі працівники. Що в таких випадках можуть зробити інспектори? Чи роблять, чи, наприклад, фіксують цю точку, а потім її перевіряють? Ні, це під час цієї роз'яснювальної кампанії. А вже, скажімо так, під час інспекційних відвідувань у нас є такі свої важелі впливу, тобто ми в будь-якому випадку проведемо цю перевірку і виявимо чи не виявимо цих працівників. Трохи поговоримо про відповідальність і штрафи. Якщо не допускають, то інспектора на підприємство для перевірки, то це штраф 320 тисяч чи більше. Ну, трошки зараз помінялися ці... Змінилися штрафи, лібералізувалися наші великі штрафи. Вони стали не менш великими, але трошки менше, ніж були, наприклад, до цього. Тобто за недопуск зараз 16 мінімальних заробітних плат – це чуть більше 75 тисяч гривень за недопуск інспектора праці до перевірки. За, наприклад, неоформленого працівника кожного штраф в розмірі 10 мінімальних заробітних плат. Це більше 40 тисяч гривень. Десь 47 приблизно. Так, 47 з хвостиком. Але є така умова, тобто якщо роботодавець, ми виявимо цього нелегального працівника, і він упродовж 10 днів з часу винесення постанови про накладення штрафу сплати штраф, значить він тоді тільки половину платить, 23 чи там 24 приблизно тисячі гривень. А от роз'ясніть, чому так змінилися штрафи? Були приблизно десь такі самі, тоді, здається, рік тому підняли до 100 тисяч за одну нелегальну 141 одиницю. Була тисяча за кожну 30 мінімальних заробітних плат. А зараз, знову ж таки, зменшилось. Ну, знаєте, стукатися до бізнесу. Ну, це ще не все. Тобто, от якщо такі штрафи, тобто зменшені, але якщо ми упродовж 2 років в цього підприємця чи суб'єкта господарської діяльності виявимо незадекларованого працівника, тоді вже штраф буде такий, як був, тобто 141 тисяча. Тобто зараз йде робота така більш на превенцію, тобто щоб достукатися до цього роботодавця, щоб, скажімо так, він оформив працівників. Ну, якщо він не хоче слухати, ну, тоді підуть на порядок більші штрафи.
Яка взагалі логіка зменшення штрафів? Тоді ж навпаки, в принципі, підприємець подумає, ну окей, штраф не такий великий, заплачу штраф, але буду і далі використовувати неофіційну робочу силу. Ну, я ж вам говорю, він заплатить штраф, але упродовж 2 років його можуть ті органи місцевого самоврядування, які мають повноваження, скажімо так, перевіряти ці питання, чи працівники податкової можуть зафіксувати, і він же тоді заплатить значно більший штраф. Тобто це, ну, на моє переконання, така, щоб зміни в законодавстві, щоб достукатися до свідомості тих роботодавців. Тобто держава їм йде на зустріч, і щоб вони йшли на зустріч державі, і найперше оцим найманих працівникам, і щоб оформляли їх на роботу. Стосовно найманих працівників, порушення є не тільки в тому сенсі, що є людина, яка взагалі не оформлена на підприємстві, є частково оформлені. Так? Які ще є види порушення трудового законодавства? Якщо мова йде, наприклад, про оформлення трудових відносин, значить, найперше, то це той випадок, про який ми говорили, це тобто, коли роботодавець і працівник, тобто ніяких документів не оформляють. Тобто працівник виконує якусь певну роботу, роботодавець фактично з кишені платить йому заробітну плату. Другий випадок – це коли, скажімо так, має місце комбінована так звана заробітна плата, коли працівника оформляють, як правило, на мінімальну заробітну плату, а остальне в так званому конверті доплачують. А є, що оформлюють на півставки чи на 0,25, а насправді людина працює? Зараз це вже трошки нерентабельно, тому що наскільки би не оформив, скажімо так, роботодавець цього працівника, єдиний соціальний внесок треба заплатити як з мінімальної заробітної плати. Тобто, таких є, але дуже мало випадків, скажімо так. І третій прояв цієї незадекларованої праці, коли, скажімо так, роботодавці з метою уникнення від такого більшого оподаткування оформляють працівників фактично на так звані договори цивільно-правового характеру. Коли, наприклад, працівник підпорядковується там безпосередньо якомусь керівнику, роботи виконує як працівник, але йому оформляють договір цивільно-правового характеру, який за своєю суттю фактично є трудовим договором. В такому випадку теж фактично це будуть такі неоформлені трудові відносини. Скажіть, чи можуть інспектори, не виходячи на перевірку, зрозуміти, що підприємство має нелегальну робочу силу? За даними, наприклад, які це підприємство подає, масштаби виробництва і про те, що не може така кількість людей справлятися з таким об'ємом робіт? Звичайно. Тобто органи, які збирають звіти, наприклад, там по єдиному соціальному внеску, це податкова, це пенсійний фонд. Тобто вони, і це передбачено нашим порядком, скажімо, там здійснення державного нагляду і контролю за дотриманням законодавства про працю. Тобто вони моніторять. І якщо, наприклад, є великі об'єми виробництва і, скажімо, мала кількість працівників, значить вони нам дають таку інформацію, яка може бути підставою перевірок з питань виявлення цих незадекларованих працівників. Незадекларовані працівники – це, в першу чергу, вигода для підприємців. Вони не хочуть платити великі податки. Водночас це трохи несправедливо, оскільки закон існує для всіх, і якщо не доплачується за певних людей, тобто ми недоотримуємо на медицину, на освіту, на інші, на армію, знову ж таки. 20-й рік стане роком детінізації української економіки, сказав Гончарук, і певні заходи ми вже бачимо відбуваються. Власне, і це доручення також є, доручення перевірок підприємств є одним з кроком до цих заходів. Я пропоную нам ще показати відеоінформацію. За даними НБУ, чверть української економіки в тіні. Таке дослідження зробили спільно з Ernst & Young за підсумками 19-го року. Власне, хочу вас запитати, як ви оцінюєте кроки по детінізації, що вважаєте спрацює, а що вважаєте можливо потрібно зробити інакше? Ну, я вважаю, що такі кампанії, звичайно, дають великий ефект, тобто великий ефект, щоб стимулювати у цього роботодавця таки оформляти трудові відносини. Хочу сказати більше, це тільки перший крок. В цьому році є також доручення уряду провести ще таких 3 кампанії. Тобто ми будемо березень-квітень проводити такі заходи в сфері будівництва,
літні місяці, тобто з червня по серпень, ми будемо проводити такі заходи в сільському господарстві. І в жовтні-листопаді це буде транспорт та кур'єрська доставка. Тобто аналогічні заходи ми будемо проводити, щоб вивести з тіні оці сфери господарської діяльності. Тобто очікується, що на кінець року, можливо, буде якесь таке усвідомлене оформлення підприємцями робочої сили? Тому що, насправді, від того страждають і всі, і працівники, і той самий роботодавець, розумієте? Тому що зараз працівники не бояться до нас звертатися. Ви повірте, що, наприклад, майже кожного дня до нас приходять 1, 2, 3, 5 повідомлень від працівників, які повідомляють, тобто, що фактично він працює без оформлення і так далі. І ми, відповідно, мусимо на це реагувати. Більше того, зараз почастішили випадки, коли якийсь назріває, наприклад, конфлікт між роботодавцем і працівником. І працівник, коли він, наприклад, не оформлений, він починає вже і шантажувати у цього роботодавця, що ти мені дай то-то-то, бо інакше я тебе напишу листа, скажімо так, в Держпраці, щоб вони перевірили і наклали великі штрафи. Які вважаєте такі реальні мінуси неоформленої роботи? Неофіційні роботи в тіні? Найперше, це, скажімо так, для суспільства це великий мінус, тому що не сплачуються податки, збори і так далі. Друге, для самої людини. Для самої людини, найперше, тому що ми знаємо, що зараз виросли вимоги і до пенсійного стажу, так званого страхового стажу. Тобто, і коли працівник буде там 5, 10, 15, 20 років працювати без оформлення, там мова про пенсію якусь достойну і взагалі про пенсію може і не йти. Тобто працівник позбавляється таких базових конституційних прав. Це право на відпочинок, право на відпустку, право на соціальне страхування. Тобто такому працівнику ніхто, скажімо так, лікарняного не заплатить, якщо він захворіє і так далі. Ну, і, на жаль, бувають такі випадки, коли і буває там травматизм, в тому числі травматизм із смертельним наслідком. І не тоді, завжди роботодавець, знаєте, хоче якось компенсовувати такі неприємності. Тоді працівник або його сім'я лишається один на один з такою проблемою і так далі, з бідою. Ще одне питання стосується фейкове працевлаштування осіб з інвалідністю. Є певна квота 4%, і роботодавці намагаються також цим моментом схитрити. 13 листопада 2019 року у главкомі голова соціального комітету Галина Третьякова сказала, що зараз роботодавці здебільшого платять зарплати не людям з інвалідністю, а для того, щоб прозвітувати на папірцях, що вони працюють з людиною з інвалідністю. Тобто штучні ці 4% квоти заповнюють. Як інспектори виявляють, чи виявляють, чи вдається? Тобто, ми проводимо такі перевірки з питань, скажімо так, соціального захисту осіб з інвалідністю і виявляємо, коли, наприклад, роботодавець не дотримується квоти оцієї працевлаштування таких осіб. Тобто, згідно законодавства, якщо роботодавця зайнято 8 і більше працівників, він повинен дотримуватися оцієї 4% квоти. Тобто і сам шукати і працевлаштовувати, скажімо так, осіб з інвалідністю. Чи вдається перевірити, чи справді це трудові відносини з людиною з інвалідністю, чи це просто підставна особа, аби виконати цю норму закону? Дивіться, не знаю, особливість нашої області в тому, що коли ми йдемо на перевірку, в більшості підприємств, є, безперечно, такі, які не виконують цієї квоти, але ті, що виконують, вони, скажімо так, перевиконують її. Ага. Тобто, і там ще більше, чим потрібно. І, тобто, навіть таких підозр не виникає, розумієте? В нас програма завершується, але ще хочу, щоб ви кілька слів сказали про новий порядок перевірок, який почався з 31 грудня. Насправді, наш порядок, минулий рік нас характеризувався тим, що в нас 3 рази порядки мінялися. Тобто, із 1 січня ми маємо фактично новий порядок, і він, перш за все, спрямований на те, з чого ми починали сьогодні, тобто на виявлення тих працівників, скажімо так, які працюють. Тобто, більше можливостей з'явилося, аби йти на перевірку. Так, тобто, він завжди, оцей порядок наш шліфується з метою легалізації оцих зайнятості і заробітної плати. Що ж, я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нас в гості. Нагадую, сьогодні ми спілкувалися з Ігорем Хаварівським, начальником відділу з питань додержання законодавства про працю, управління Держпраці в області. Я вам дякую, як завжди, що були з нами. Зустрінемося на Суспільному. До побачення.